Сьогодні у будівлі Палацу культури металургів колектив заводу «Запоріжвогнетрив» підводив підсумки роботи підприємства. Ці дні для працівників заводу вже традиційно стали часом урочистих привітань. Наше предприятие помогает развивать молодых лидеров, помогает развивать не только молодым, помогает развиваться абсолютно любому и каждому. То есть с помощью нашего предприятия я вижу себя с другой стороны абсолютно. Поэтому я очень доволен, я надеюсь, что это только мое самое начало в моей жизни. Микола став одним з переможців щорічного змагання за звання найкращого працівника заводу. Розповідає, цьогорічними досягненнями «Запоріжвогнетриву» пишається, адже і сам доклав до цього немало зусиль. Мы видим, как наши клиенты встречают нашу продукцию, как она эксплуатируется у них, и мы видим их положительные отзывы. И это всему подтверждение, это наши новые заказы. То есть абсолютно Запорожнепор постоянно выходит на новый уровень и совершенствуется. Привітання та нагородження найкращих працівників – це вдячність колективу за плідну роботу на протязі усього року, впевнений генеральний директор «Запоріжвогнетриву» Віктор Бузько. На самом деле иду с хорошим настроением на встречу. Мы подвели итоги. Сегодня награждаем наших рекордсменов, которые в различных соревнованиях производственных заняли первые призовые места. Вообще хочу сказать, что с нашим коллективом мы достигли больших результатов в этом году. Но на самом деле я считаю, что с таким коллективом можно строить довгосрочные амбициозные планы, которые у нас есть на следующий год. И я абсолютно уверен, что мы все, что наметили, обязательно выполним. Серед цьогорічних досягнень – стабільний розвиток підприємства та вдосконалення продукції, що випускається на заводі. Ми знижали наші затрати, ми увеличували стійкість наших теплових агрегатів, ми займалися превентивним обслуговуванням нашого обладнання. Тому хочеться поблагодарити колектив за спільну роботу, пожелати терпіння, настійчивості, не втрачати бодрості духа і далі продовжувати зберігати таку ж динаміку, яка у нас є в цьому році.